Всім привіт, друзі! І перед початком цього відео я хочу вас попередити, що воно знімалося більше тижня, і протягом цього тижня я поміняв вже дуже багато машин. Ну, а саме спочатку я їздив на Audi, потім я їздив на Шкоді, і зараз знову їжу на Ланцері. Ланцер – це моя технічка, а Шкода і Audi – це машини були на перепродаж, тому вони успішно продані, і їх вже більше не буде. Просто в цьому відео будуть багато кадрів, де я і на Audi, і на Шкоді, і ви можете спитати, що за прикол, то я одразу вас попереджаю, що будуть такі моменти. Але це не суттєво. Сьогодні відео про фари в BMW, як ми будемо робити перший виїзд і відправляти автомобіль в малярку. Тому для підтримки україномовного контенту з вас лайк, підписка та коментар. Ну а ми починаємо. Ранок починається у нас з кави та приїзду у гараж для того, щоб зробити фотографії і відправити консультантам магазина Drossel.ua, щоб вони мені підібрали комплект, який я буду встановлювати на фари BMW. Вони попросили приїхати і сфотографувати ось ці жовті фари старенькі. Є з заводу декілька варіацій. У мене найпростіше. Зараз дістаємо телефончик, фотографуємо фару. Можна ще відкрити капот, маркировку сфоткати. Відправив фотки в магазин, чекаю на відповідь. Ну, хочу зробити щось ось таке, я їм скинув. Але вони кажуть, що скинь мені все ж таки фотки, щоб ми зрозуміли, що ти саме хочеш. Ще один момент, треба упори поміняти, тому що вони вже не тримають. Так, це все я навісив, що в мене є. З минулого разу, до речі, патрубак прийшов, ми зараз його теж поміняємо. Але що я хочу зробити? Я хочу зараз зняти фари, забрати їх додому і розклеїти. І чекати вже, коли прийдуть всі комплектуючі, щоб вдома це все зібрати. Тому що в гаражі треба витрачати дрова, а вдома спокійно, в теплій обстановці, у вечірній вільний час фари ми ці зробимо. Ще треба замовити. Отут якась частинка буде. Ну і ноздрі. Ну і поворотники. Один є, інший треба замовляти, або треба замовляти два однакові, тому що один з них може бути трошки іншого відтінку, і воно буде виглядати не дуже. Тому починаємо сьогоднішні роботи, дозбираємо систему охолоджування і вже зробимо мордаху, зробимо нові фари на цей автомобіль. Ну і певна річ, що з таким склом, по-перше, це не виглядає, воно вже не полірується, його просто треба міняти, щоб воно було кристально чисте, як з заводу. Ну і світла тут 100% не буде. А ось коли ми встановимо сюди лінзи і ангельські очі, зовнішнє буде виглядати дуже класно. І ще у нас буде дуже гарне світло. Наче все як тримається, все як підключено, всі датчики на місцях, я попереставляв, звісно, що не підключав, можна зараз підключити, я так думаю, що ось це він і є, так, це той датчик, так, один є, десь в іншому місці ще якийсь був, на вентилятор, звісно, що хай буде, щоб він не включався, тому що, коли я запускав автомобіль на вентилятор, він не бачив, що він підключений, і він самостійно включався. Так, це я підключив, це у нас реле якесь, нехай воно там і буде. Ну все, наче як. По системі охолодження питань немає. Зараз заливаємо антифріз. В принципі, всі рідини, які я буду міняти, в тому числі і оливу в двигуні, в коробці, буде компанії Bardal. Чому? Тому що це реально дуже доступний бренд. І якщо купувати на офіційному сайті, ви отримаєте, по-перше, знижку, по-друге, 100% оригінальний продукт, а не якийсь контрафакт. Тому зараз, ось як ми відкриваємо, до речі, дуже зручно, щоб воно не переливалося, щоб не було сильного напору. І будемо потрапляти ось сюди. Треба якусь лієчку зробити. І погнали однією рукою. Нічого не переливається. Рівномірно наливається, дуже зручно. Тому посилання на Bardal, на антифрізи, оливи, інші рідини я залишу в описі під цим відео. Ну, наче як візуально, зараз половинку я залив, і свіжих якихось тут капель немає. Від того, що десь щось протікає. Я, звісно, що потрошку наливаю і дивлюся одразу. Ну, наче як все поки що сухо. Тому продовжуємо. Oh,
Так, що ж ми тут маємо? Це я замовляв окремо у нас димчаті поворотники, тому що в мене був один і рижий, і купляти окремо один рижий я не став. Купив два новеньких, свіженькі повороти, свіженька морда буде повністю. Новенькі решітки я замовив з Аліекспресу. То все прийде трошки згодом, тому що, щоб у нас купити два нових скла, у нас коштує 1800 разом з доставкою. По 800 за скло і 200 гривень десь доставка буде. Щоб замовити з Китаю, скло коштує 900 гривень з доставкою, а решітки коштують в районі там 500 гривень. І мені вийшло 1640 гривень разом з кліпсами, скло, решітки на капот і кліпси. Це навіть дешевше, ніж окремо брати скло у нас в Україні. І решітки у нас коштують 1200. Це, ну коротше, економія більше, ніж в два рази, тому я краще трошки почекаю. Але лінз і поворотників, таких як мені треба, я не знайшов. І ось у нас приїхав повний весь комплект. За що я заплатив? 5369 гривень. Це у нас маски спеціально під BMW, тому що у нас вони не рівні фари, а мають ось таку обрублену частину. Далі у нас йде комплект ангельських очей. Вони спеціально під BMW Е46. Ось тут написано. А чому спеціально під BMW Е46? Тому що тут два розміри. Одні трішки більше, одні трішки менше. Там, де світить ближнє світло, воно у нас більше розміром. Там, де світить дальнім світлом, там трошки менше, буквально на сантиметр. Але коли я шукав комплекти в інтернеті, просто окремо, вони будуть трошки дешевше, але там всі чотири глазки, ось ці ангельські, вони будуть однакового розміру. А тут спеціально ось під BMW Е46, і вони підійдуть ідеально під розміри тих фар. Комплект лінз. Я на пошті вже перевіряв, щоб воно було все ціленьке. Ось такі лінзи. R-Volt Stage 2. Комплект ксенону. Це в нас тут є. І все, що необхідно для встановлення, також є. А головне, що цей комплект ідеально підібраний під фари BMW, саме моделі Е46, тому що коли я писав консультанту в магазин, що я хочу зробити фари з ангельськими очима і поставити лінзи у фари BMW Е46, і вони мені зібрали ідеальний комплект для цього автомобіля. На кожне комплектуюче буде окремо посилання, щоб ви розуміли, що до чого я замовляв. А також буде знижка 10%, промокод буде в описі під цим відео. Тому зараз додому і будемо робити фари на BMW. Для того, щоб зробити лінзовані фари на BMW з ангельськими очима, нам, по-перше, необхідно ангельські очі. По-друге, повний установочний комплект ксенонових лінз, в який входять наступні комплектуючі. Маски під фари автомобіля нашої моделі, біксенонові лінзи R-Volt Stage 2, ксенонові лампи ZAX Ceramic температурою 5000 кельвінів, блоки розпалу R-Volt Slim, перехідні кільця та пластини для встановлення лінз в фари BMW. Двокомпонентний клей швидкої дії, можна взяти будь-який на ваш розсуд. Першим чином, що ми робимо, це встановлюємо лінзу замість ближнього світла на фарі BMW. Для цього нам треба взяти силіконову проставку, ущільнювач. Вставляємо лінзу у штатне місце, де стояла раніше лампочка. Нічого підпилювати не треба, все є в комплекті. Беремо перехідну пластину під H1 і гайкою це все діло затягуємо. Затягуємо, допоки лінза не перестане сама крутитися у фарі та не буде люфтити. Далі встановлюємо кріплення, яке йшло разом з лінзою для ксенонової лампи. Затягуємо маленькі гвинтики, які так само йшли в комплекті. Вставляємо ксенонові лампи у новий роз'єм. Беремо скобу, яка також йшла в комплекті. І на даному етапі встановлення лінзи вже завершено. Тепер перейдемо до ангельських глазок та маски. Маска через перехідне кільце одягається на лінзу у штатні пази і більше ніяких кріплень вона не потребує. Проводку від ангельських глазок для того, щоб фара була герметична, ми виводимо замість габаритів, тому що габарити вони нам вже будуть не потрібні, а потім отвір для габаритів ми промажемо герметиком. Після чого беремо двокомпонентний клей і на місці, де буде з'єднуватися наша глазка та фара, промазуємо, прикладаємо ангельську глазку, беремо активатор, він як спрей, наносимо на місце з'єднання і буквально через 2 секунди наша маска вже закріплена. І тепер залишається продивитись всі інші місця, може десь ще трохи підклеїти, щоб воно краще трималось, але вже маска нікуди не дінеться і буде служити дуже довго. Таку саму процедуру проводимо з іншою глазкою, одягаємо штатну маску, як бачимо, їй нічого не заважає, все становиться по штатним місцям і встановлення лінз та ангельських глазок у нас вже завершено. Насправді, воно як виглядає дуже легко, воно так і є дуже легко. На дві фари в мене пішло десь півгодини. І я бачу, що результат вже дійсно класний і мені це до вподоби. Тому зараз забираємо фари і їдемо в гараж приміряти та підключати до автомобіля.
А спонсор сьогоднішнього відео – компанія Cosmolot. Тут ви можете провести час з користю та пограти в свої улюблені ігри. Сьогодні пограємо в онлайн-рулетку, оскільки це онлайн-рулетка, то все це проходить в онлайн-режимі. На відео ми повністю бачимо, як запускається кулька і який колір нам випадає. Ставити буду на червоне або на чорне, шанс 50 на 50, і перша ставка в 400 гривень залітає на червоне. Ставку мою вже прийнято. І дивимось, який колір нам випаде. Якщо червоний, то ми виграємо у два рази більше. Ось, одиничка червона, ми виграли 800 гривень. Давайте зараз поставимо 800 на чорне. Ну, оскільки 800 у нас вже є. І чекаємо початку гри. Бачимо, все в прямому ефірі проходить. Тут нам розповідають, що до чого. І у нас випадає червоне 25, 35 чорне. І ми виграли 1600 гривень. Тож для всіх, хто хоче перевірити свою вдачу, посилання я залишаю в описі під цим відео, а також буде вітальний бонус до 130 тисяч гривень на перший депозит та 525 фріспінів. Але не забувайте, що це тільки гра, а не спосіб заробітку, тож грайте відповідально. Приїхав в гараж, у нас тут без лопати аж ніяк, тому що каша, все розтає, все, що нападало. Ти взяв блоки розпалу, зараз буду підключати наші фари і для лінз, і для ангельських очей. Вони в одній коробці тут знаходяться. Будемо підключати до штатної проводки. Блоки ангельських очей та самі ангельські очі до габаритів, які були раніше на цій BMW. А лінзу ми будемо підключати на ближнє світло фар. А шторку від лінзи ми будемо підключати на дальній світ фар. Коли у нас буде вмикатись ближнє світло, у нас буде ближнє світло на лінзах. Коли у нас буде вмикатись дальнє світло, у нас буде відкривати шторка на лінзі дальнє світло. І ще додатково буде дальнє світло, звичайний галоген. Ну, це зараз галоген, а я думаю, поставлю сюди діоди, і в нас буде подвійне дальнє світло дуже класної якості. Ну, з фарами наче у нас все як добре, але є проблемка з антифрізом. Зараз вирішив долити більше, але ось там в одному місці, там де якраз таки теплообмінник, і ці всі місця там прокапує. Все інше сухо, ось тільки там. Тому я підставив, відкрутив пробку, то трошки вилилось, нехай вона скапує ось так. Тут наче все сухо, сухо. Так, тільки ось в одному місці. Тоді вже розберу, поміняю ущільнювачі, подивлюсь, в чому там проблема. А зараз ми підключимо фари, закриємо капот, накинемо бампер і подивимось, як воно буде виглядати, коли у нас будуть горіти лінзи, світитись та ангельські глазки. Ось ці чорний та червоний провод ми підключаємо напряму до габаритів на проводці, яка у нас знаходиться ось тут. Треба її знайти та підключити. Далі тут два конектора у нас є. Лівий, правий, немає різниці, тому що вони будуть світити як габарити, і лівий, правий одночасно. І підключаємо до конекторів з одного глазика та з іншого. По цьому у нас складнощів взагалі немає. А далі ми шукаємо на проводці, де в нас ближній та дальній. І ми напряму підключаємо ось ці проводочки до ближнього. Далі всі конектори підключаємо до блоків розпалу. І, в принципі, все у нас так само буде працювати. На лінзах у нас є ось такі конектори. Вони з'єднуються з цими. Нічого не переплутаєш, тому що по-іншому воно і не збереться. Тільки в одному положенні. Ну, з габаритами взагалі все швидко вийшло у нас. Світиться класно, скло стане нове, взагалі фари будуть як новими. Це знову ж таки просто приїхав накинути, щоб подивитись, чи працює все це чи ні. Тому що збирав вдома, вдома ніяк ти не перевіриш. А ось тепер, коли вже все світиться, все працює, ми впевнились в тому, що все правильно зробили. Що ж, як бачимо, очки у нас світяться, лінзи у нас світяться. Звісно, що акумулятор трішечки помирає, тому ці очки вже трошки починають тускніти. Але, знову ж таки, коли автомобіль буде заведений, о, до речі, ця лінза вже відгоріла. Чому? Тому що, ну я ж кажу, що акумулятор вже потухає. Коли у нас не вистачає напруги, то, звісно, що блоки для того, щоб нічого не згоріло, починають вимикатись. Зараз, якщо накинути заряджувальний пристрій, то, в принципі, все у нас буде працювати. Поворотники підключили, ця проводка у нас на туманки піде, все працює,
це перемикає. Ну і зовнішній вигляд вже буде набагато цікавіший з такими ось фарами. Я вже не кажу навіть про те, яке чудове світло буде, коли ми встановили лінзи, і у дальній ми ще встановимо LED-лампи. Регулювання, звісно, що треба буде виконати вручну. Ось у нас є ось такі з одного боку, з іншого боку. Їх можна буде підіймати і опускати. Ось у нас тут є положення, скільки їх тут. Один, два, три. Три положення. Так що на сьогодні я вважаю, що ми дуже гарно зробили, дуже гарно постаралися. Скло я замовив на Аліекспрес, приїде після Нового року. Оці решіточки я також замовив на Аліекспрес, приїдуть після Нового року. Якраз, коли автомобіль буде вже пофарбований, тоді ми дозберемо, одразу все готове у нас буде. Тому що, ну, навіть якщо б я зараз поставив скло і ці решіточки, ну, нічого б не змінилося. Тому що зараз машина в процесі ще побудови її, як проєкту. Тому їздити на ній точно я зараз не буду. Накину бампер зараз, закриємо капот, ну і подивимось, зацінимо вигляд цього автомобіля. А якщо завтра ми ще поїдемо його відганяти на фарбування, то я ще й покажу, як воно виглядає у нас на вулиці здалека, тому що зблизька ось тут, ну, не зовсім зрозуміло, так? Якісь фари нові, ну і нові, ну і ладно. Виглядає просто сочно. Ще сюди скло, лінзочки, все топчик. Коротше, віддаємо машину на фарбування. Хочу спробувати проїхати, тому що задній привід, резина тут взагалі лисюча. Запускається вона без питань. Бум, все, поїхала. Так, все це треба повирубати, розібратись, як тут в нулі. Так, драйв. Що, поїхали? Ну, потрохи їде. Ну, головне, ми проїхали вже, тепер їдемо спокійно. І це вже буде наступна серія. Тому на сьогодні, друзі, дякую всім за перегляд. Як то воно буде далі, побачите вже у наступній серії, коли машинку будуть готувати до фарбування. Дякую всім за перегляд. Всім бувай!